Доброго дня. Добрий день. Вітаємо вас у Івано-Франківську. Я хотіла запитати от усіх, у кого немає квартири. Якщо, наприклад, приймається закон про іпотеку без першого внеску, але під страхування ризиків. Друге, від 15 років і більше кредит, і що можна виплачувати спокійно і не руйнувати родинний бюджет. І третє, це 3% річних для того, щоб ми мали можливість реально повертати ці гроші і не руйнувати фінанси родини. Якщо б три ці умови були виконані, це реалістично було би купити квартиру? Реалістично. Американська модель. Да, це американська модель, правильно. Тобто закон такий приймається, і якщо починається така система, то в принципі молоді родини можуть спокійно собі придбати квартиру. Так? Набагато простіше, набагато легше би було. Як на мене, це єдиний кандидат, який пропонує хоча б якусь систему вирішення оцього, якийсь на її покропковий план і запропоновані якісь ключі вирішення для проблем, які існують зараз. Молоді люди хочуть зараз і не тільки квартири, а відкривати свої бізнеси. Тобто в них є бізнес-плани, вони не можуть реалізувати їх, тому що в них немає коштів. А брати кредити дуже дорого, відсотки без майже. Слава Україні! Я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час, бажання, можливості прийти зараз на нашу зустріч. Ще починаючи, напевне, з 2010 року, Юлія Володимирівна є найгіднішим кандидатом, тому що вона розуміє, що добробут країни залежить від добробуту насамперед простої людини, такої, як є я, ви, напевне, і більшість людей, які проживають в нашій країні. Новий курс, ті рішення, які пропонують для бізнесу Юлія Тимошенко, мені дуже-дуже подобається. Є цілий ряд інших речей, але от мені, як підприємцю, як бізнесмену, в першу чергу було важливо економічний блок, і він мені дуже сподобався. Хочемо вручити вам Ніку та медаль, і хочемо побажати вам перемоги на президентському чемпіонаті. Ніка є символом перемоги, і ми всі віримо, що вже через декілька місяців переможцем президентських виборів буде Юлія Володимирівна Тимошенко. Дякуємо, молоді! Дякую вам! Серія спортсменів дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву! Добрий день. Доброго дня. Доброго дня. Так, красиво, як молодці. Дуже добре.